є чотири питання, які ми з ним обговорили і, в принципі, десь отримали добро, лише трошки ми будуть розтягнуті в часі. Ну, перше, це та ситуація, яка склалася, непроста ситуація із ремонтом тимчасових мостів в селі Ростоки, де треба порядка 1,5 мільйона, це не так багато. Я вже озвучував це питання на попередній прес-конференції, що ми не маємо можливості сьогодні виділити із цих коштів, які ми можемо направити з перевиконання митниці. Тому що самі процедури, поки пройдуть тендерні процедури і так далі, вони займуть багато часу. І вони це брали на себе. До сьогоднішнього дня це питання не врегульовано. Хоча нам обіцяли це питання на початку лютого місяця врегулювати. А що треба? Процедури, які від нас залежали, ми всі зробили і, в принципі, є кому вже виконувати ці роботи. Саме головне, щоб пройшла певне фінансування, хоча б там 25-30% для того, щоб приступили до цієї роботи. Значить, обіцяли, в зв'язку з тим, що взагалі Укравтодор ще не зробив жодної копійки, не перерахував нікому, в зв'язку з тим, що Міністерство фінансів ще не погодило їм фінансування, але протягом 2,5 тижні обіцяли, що ці кошти надійдуть, і нам обіцяють на цьому першому етапі дати порядка 5 мільйонів, щоб ми також і відремонтували частину дороги до те, що ми планували до святкування 75-ї річниці Івана Миколайчука. Привести це все в порядок і в той же час погасити частину боргу, яка виникла в заробітній платі дорожній.